Те, що актриси одягають саме на свою роль одяг, який підбирають самі собі, це дуже, я бачу, поширена штука, тому що навіть якщо говорити про основний інстинкт... О! Тільки хотів вас, та, клас. Якраз хотів сказати. Та, якраз їй режисер, ну, ніяк не могла їй підібрати одяг, в чому вона би мала бути саме так, на цій культовій сцені на допиті. І вона одягнулася так, як хотіла, тому що зверху в неї була шуба біла, в тон. Власне, не шуба, наскільки знаю я, то сукню все-таки створили стилісти. Але створили для неї, вона, її стилістка, зараз я теж знайду вам... Поки шукаєте, скажу, що мені дуже подобається. Прям я десь шукаю собі таке плаття, якщо чесно, трошки довше, але таке. І мені дуже подобається, коли жінки якось собі отак заколюють волосся. Воно, ну, мені вона дуже естетична і приваблива в цьому образі. Хто з нею в головній ролі? Майкл Дуглас там. Не пригадуєте, хто з нею там? Майкл Дуглас. В чому взагалі сіль? Майкл Дуглас за зйомки в фільмі отримав гонорар близько 15 мільйонів. Вона близько 500 тисяч доларів. Тобто це було дуже мало, вона тоді не була ще такою дуже популярною. Вона в контракті прописала, що весь одяг зі зйомок вона забере собі, забере. Так. І, власне, що от не знали, в що її вдягнути в цій сцені, бо сцена дуже відповідальна, з неї білизну зняли потім, оця з перекиданням ніг, це ми всі це добре знаємо. Вона пішла з стилісткою Елен Мірожник, з костюмером в магазин, і сама собі вибрала накидку білу від Ермес. Весь той одяг вона забрала, але, як каже, так і жодного разу його потім і не одягала, ну бо після цього фільму вона стала мега популярна, напевно, почала дуже круто заробляти і почала купувати все, могла дозволити собі купити, та, а не взяти все, що хотіла. Та й ця сцена справді культова, тому що дуже багато людей саме через цю сцену і подивилися цей фільм.